Ви уявляли мене зовсім іншою. Тоді ми жили у мирі і злагоді. Я радо приймала і вшановувала померлих. Вони служили в мене, поки не вирушали далі. А тепер що? Тепер вони бояться мене, біжать від мене, проклинають мене. Ніхто, ніхто і ніколи не скаже мені доброго слова. Її кігті знову подовжилася вона стискала і розтискала пальці, не помічаючи, як вишкрібає зі стільниці довгі смуги. Ніхто не любить мене, ніхто не прислуговує мені. А піти, як вони, я не можу, божеволію сохну. А ти погибелі моєї хочеш, непослідовно вигукнула вона, звертаючись до Андрія. Скриньку цю рахманську через весь край тягнеш, у люстерце зиркаєш. Хто на світі всіх дурніший, всіх страшніший, всіх лютіший? Я, я, я. я!» Вона застогнала і похитнулася, але утримала рівновагу і обвела скаженим поглядом хату, яка почала змінюватися. Проступали пряничні стіни і виконниці зі звірячими мордами. Я ловлю їх, сказала яга, так, наче зізнавалась у чомусь заповітному, ловлю і тримаю, чим і як можу. Та пусте, краще від цього мені не стає. Я карга». Мене неможливо любити. Силою змусити любити взагалі неможливо. Ти знаєш це, козаче? Що ти взагалі знаєш про любов і смерть? Навіщо тобі скринька? спитав Андрій. Чи тобі просто треба було, аби я відкрив її? Вона хихотнула, наче повз пробіг тарган у дерев'яних черевиках. І те, і те, рідний, і те, і те. Рахманська скринька, вона така, що будь-яке хотіння виконає. Вони кажуть, у них навіть людей живих вирощували, а мені б дрібничку найменшу красу собі виростити, аби любили мене, аби не сахалися, аби такі, от, як ти і твій хлопець носів не відвертали. Тому що не можу, я так чуєш, так не можу. А по-іншому не виходить? Чи ти хочеш, аби я ще сотні років не волила? З'їзди на горинь, поглянь, ненавиджу, ненавиджу вас усіх живих і напівживих і чверть живих ненавиджу, так і розірвала б наш маття і в піч, усіх в піч, і аби неодмінно стогнали і плакали, і благали змилостивитися. А я вас і не чула б навіть. Вона підскочила і миттю перемінилася. Істеричність її не щезла, але не була начебто певної хижості, рішучості. Андрій, який давно вже підозрював, що створіння перед ним насправді є нашаруванням кількох сутностей в чомусь суперечних, але без сумніву, божевільних, тепер остаточно в цьому впевнився. А почну я з вас. Із стомленою байдужістю вимовила яга. От прямо зараз і почну. Андрій дочекуватися не став, стрибнув трохи не шкодуючи, що беззбройний. Ніколи було шкодувати. У стрибку він спромігся досягнутися до неї, але невдало. Одну руку перехопив, а другу не встиг, і довгі пазурі яги смугнули його якраз по пораненому плечу. Хоча, якщо вона думала, що Андрій від болю відпустить її, то звичайно ж помилялася. Вони покотилися по відлозі, і з рота в старої пахло червивими грибами і тухлою рибою. Тіло її виявилося пружним і міцним, наче з деревини, що почерніло від часу, але не втратило твердості. Тепер Андрій дуже добре уявляв собі, що відчував Степан, коли бився з нею. Ну ж бо. закричав Микола. Ну ж бо, давайте, чого ж ви? Андрій вирішив, що це він до нього звертається, але потім побачив, як розширилися від жаху очі старої, і відчув, що вона намагається вирватися, і тому стис її у своїх обіймах, вирішив нізащо не відпускати. До ноги його раптом доторкнулося щось, потім ковзнуло нижче. Ні. заволала яга, ні, тільки не. Того, що сталося двома ударами серця пізніше, не могли уявити ні Андрій, ні Миколка. Хлопець, щоправда, здогадався чоботи невідомо, як пояснили, що в них погибель старої, але як саме могли вони зашкодити їй, навіть він не знав. А самохідці, надягнувшись на стару, заволоділи її тілом і почали самі пересувати її ногами. Сильним ударом розчахнули двері і вискочили на вулицю. а там… Перезирнувшись, рвонули раптом у різні боки. Андрій тільки й встиг, що рукавом прикритися. Тиша. Відкривши очі, Ярчук побачив, що вони з хлопчиком стоять на порозі бабиної хати, з ніг до голови у шматтях паутини і замащені у якусь огидну червону слезоту. З вами все гаразд, дядьку Андрію? запитав Миколка, досі стискаючи в кулаці в шаблю. А то, підморгнув йому ярчук, – таки, синку, ми з тобою її взули як слід, га? Розділ десятий. На переправі Міняють коней на переправі, піджаті губи, похмурі брови, а в очах поромника страх і радість, і сліпе пожвавлення на поромі. Зійшлися хмари, отут -от пролються, і риска в небі автограф бога, а на поромі. Сивілі люди міняють коней міняють з болем, Дзвенять копита, знялися гриви, ривком з ухвалем вудила коням а роти, розривають. Бувай красивий, не ображайся, пором відходить. Та ви ж не перші, метушиться поромник. аби ви тільки знали, отут, у вирії, а всяка живність вмирає, коні нам і не сняться. І, до речі, варто. Я правду, вірте, хвилина пам'яті це багато, а коні хай їм нема тут місця ні вашим бідам, ані коханням. Долоні в воду і п'єш, смак крові, і коні, пам'ять це далі, далі, лиш на причалі блищить підкова життя уламком, знущанням удачі. Чоботи так і не повернулися. Певно, разом із коном Яги закінчувалося і їхнє існування. Миколка дуже через це засмутився, і взагалі знову став зараз більше дитиною, ніж тоді, коли увірвався до хати із шаблею навпереваги. Зрештою, він не стримався і зривів, розмазуючи по щоках сльози поміж із павутинням і цією гидотною слезотою, що залишилася після яги. Чоботи, пояснив він. Неумисне призначені були для загибелі старої, але якби та спромоглася спіймати їх, то неодмінно б знищила. Тому вони і переховувалися у Вовкограді, куди яга потрапити не могла. Тому вона так і накинулася на них першого разу і навіть змогла полонити один той який лівий. Синку, неголосно сказав Андрій, вони ж обидва були ліві. То для нас. А між собою вони розрізнялися, який на ліву, ліву ногу яги одягається, який на праву ліву, пояснив крізь сльози Миколка, а ще вони знали, що разом з ягою і самі щезнуть. І от, усе таки, і він знову заридав. Чого Андрій ніколи не вмів то це заспокоювати дітей, які плачуть, але якось таки вмовив хлопця припинити плач. Розірвавши на клапті змінну Андрієву сорочку, стерли з себе павутиння і слизоту. Вийшовши на ганок, побачили, що замість села навколо стояли невисокі кургани. На одному з них прилаштувалася і хатка яги. Виходить, ми так і залишились у вирії, здогадався Микола. Дядьку, але ви ж правда мене вдруге ніде залишати не станете? Та вже бачу, що простіше з собою взяти із суворим виглядом відмахнувся Андрій. І, приночувавши на одному з курганів подалі від пряничної хатки, вони поїхали на південь до витоку случі, про який писало Люстерко. Тепер, коли дивний кисим із татарами залишився позаду, а яга загинула, здавалося б, нічого не загрожувало їхній подорожі. Але Андрієві не давала спокою фраза, зронена старою бісівкою. Та про річку Гори. З усього, що сталося з ним під час цієї мандрівки, найдивнішим, найзначущішим здався Андрію Сон, що наснився йому через день після загибелі Яги. Решта: стрибки з яві у вирі та назад, поїздка по лісу нечистю, місто, двоєдузців, зустрічі з берегиною і костем, протиборство з ягою, все це уявлялося йому речами, якщо і незвичайними, то у кожному разі неабиякими. Андрій знав, припускав, що таке могло статися, цьому знаходилося місце в його уявленнях про світ, а от сон. Власне світайло неодноразово попереджав Андрія, що сни бувають різні. Трапляється, побачиш там таке, з чим потім на свій власний подив стикаєшся у житті. Чи навпаки, у сні знаходиться відображення те, що вже сталося з тобою, але тільки в ньому ти отримуєш роз'яснення цих подій. Щоправда, коли Андрій надмірно захопився спостереженням власних снів і у кожному шукав якийсь прихований сенс, світайло, усміхаючись, нагадав йому, що існують синку, і просто сни. Але той, що наснився Андрію через день після загибелі Яги, простим не був, це точно. У сні Андрій перетворився у камінь, точніше, він споконвічно у ткані сну був ним, величезним валуном, що лежав на одному із степових курганів. Час для Андрія каменя спливав зовсім по-іншому, ніж для Андрія людини. Час уявлявся йому, наче якоюсь рікою. Події та зміни повільно обтікали його з усіх боків, і він відсторонено спостерігав їх. Несподівано з'ясувавши, що здатен свідомістю прозирати далеко за межі своєї матеріальної кутованої оболонки. Не одразу здогадався він, що опинився в майбутньому. Проте по деяких подіях, обличчях, містах зрозумів це, зрештою, і жахнувся, бо завбачив, що на землі його очікують незчисленні біди. І, що найстрашніше, він нічим не міг зарадити, міг тільки спостерігати. Що ж, він спостерігав. Біди, породжені природою і людиною, навалювалися на Андрію край одна за одною. От літо таке жарке, що від страшенної спеки у степу вигоріла вся трава, в річках висохла вода, а на Дніпровському низу висохли всі плавні, і татари вільно переправлялися з лівого берега на правий, сіючи смерть і руйнації. От зима спершу безсніжна, і м'яка потім несподівано залютувала міцними морозами, тож земля промерзла на півметра вглиб. От ще одна зима, багатосніжна і тривала, а літо, що прийшло за нею, ознаменувалося градобиттям, сильними бурями і грозами, які зносили хати і храми, от нашестя сарани, що згубила посіви гречки і проси, і люди гинуть від голоду, от блискавки. І громи, які відгрімили посеред зими, от знову посуха, і перечасна зима, сніг коням по груди, знову сарана з'їла все, і нема чим годувати худобу, і посуха, і землетрус, і епідемія така, що цілі села стоять порожні. І війни, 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 від крові і болю, які наповнили цю землю, серце його камінне зайшлося у мовчазному крику. Подорожні, що проїздили повз курган, намагалися скоріше забратися геть, тому що відчували щось таке, а козаки, які влаштовували тут, на курганах, дозорні пости, це й незмінно обходили стороною. І він намагався докричатися до них, попередити, напоумити, змінити незмінне і зазнавав поразки, кожного разу поразки, а час. Ріка, якої не існує, неслася повз нього все далі і далі, і він бачив, як і надалі корчилася земля під ударами природи, а люди під ударами людей. Якоїсь миті він не витримав. Так часто трапляється у сні, коли бачиш щось, що обертає тебе у найсильнішу тугу, в журбу невимовну. Він прокинувся, але не відчув від цього жодного полегшення. Снився йому, що він і камінь у сні стали єдиним цілим. Андрій присів біля нього і прихилився спиною до прохолодної шорсткої поверхні, душу рвали суперечливі бажання, думки, надії. Він розпилив люльку і сидів ось так, певно, з годину не менше, поки нарешті його не відшукала берегиня. Вона прийшла з півдня і цього разу не приховуючись. Андрій помітив її тоненьку бліду постать здалеку, дивився, як вона, обережно ступаючи по землі, йшла до кургана. На плечах її тьмянів жупан. На руках, але це Андрій побачив тільки тоді, коли вона підійшла майже впритул, проступали сліди від мотузки. Він не був упевнений, що вона знає про його присутність і не йде просто кудись у своїх справах до тих пір, допоки берегиня не почала підніматися на курган, а коли піднялася, спитав, що з тобою? Він збирався спитати зовсім інше, щось на зразок навіщо прийшла, чи знову будеш брехати бісівське поріддя. Збирався, але спитав саме це. Я вільна, сказала вона здивовано, наче перевіряючи на доторк слово вільна. Перевіряючи і не вірячи, що таке взагалі можливо. виходить, яги більше немає. Чоботи добралися до неї. Ти знала про чоботи? здогадався Андрій, чому ж нічого не сказала? Вона стинула плечима. Якби сказала, хіба ти звернув би? Але ж ти хотіла звільнитися? Тепер він почав здогадуватися. Яга ж згадувала про полонені душі, а берегиня про те, що вона була підуладна чиїсь силі, про те, що ризикувала, коли прийшла до них того разу. Тут зовсім по-іншому дивися на життя, повільно вимовила вона, наче здалеку бачиш вчинки та їхню важливість. Я знала, що рано чи пізно звільнюся, а якби ти поїхав допомагати чоботам, ти ризикував би Миколченим життям. Я не хотіла звільнятися такою ціною. А засідка, звідки татари знали про нас, пані хазяйка слідкувала за мною, і коли зрозуміла, що я опередила вас та попередила, покарала мене. Виходить, цей таємничий кисим з нею зв'язаний? Виходить, так. Правда, я вперше чую про нього, але, судячи з імені, це татарин, і якщо він був серед тих, хто переслідував тебе. Він ватажкував у них, але це не суттєво, якщо ти не знаєш про нього. Скажи, чому Яга, вмираючи, порадила мені поїхати до горині? Берегиня здригнулася. Це страшне місце, прошепотіла вона, у всякому разі у вирії. Там вона тримала полонені душі, іноді хазяйка перетворювала їх на зміїв і відправляла у світ, наділяючи злобою і змушуючи куїти біди. Особливо вона ненавиділа ті душі, які не могла собі підкорити. Частина з них зібралася у місті двоєдужців, і до останнього часу, завдяки ропушеному кільцю, залишалася у безпеці, але пані хазяйка зруйнувала кільце і полонила багатьох, а решта розбіглася хто куди. Щоправда, тепер більшість з нас звільнилася, у тому числі захоплені під Вовкоградом, а меншість побачиш сам. Ми зможемо там переправитися? Не знаю, мабуть, якщо ви відшукаєте міст, тільки в цьому разі. Вона замовкла і раптом спитала насміливо Ти дозволиш, я подивлюся на сина? Звичайно, він у тебе молодшина, справжній козак. Андрій навмисно не дивився їй слід, вважав, що буде неправильно, наче він вирішив підглядати, а її слід було залишити наодинці з сином. Дякую, сказала вона, повернувшись до нього через деякий час. Я подарувала йому на останок сон, це єдине, що я ще можу для нього зробити. Тобі здається, я теж не зашкодив би гарний сон. Андрій невесело усміхнувся, пустив до нічних небес кільця диму від люльки. Один мені вже наснився і не можу сказати, що надто гарний, скорше навпаки, і він стисло переказав її зміст свого сну. Чого ж дивуватися, відповіла берегиня. Кургани вони кургани і є, на них ще і не таке статися може. Слухай, ну, Андрій з подивом з'ясував, що вперше за багато років словам важко знаходити шлях від розуму до язика. Слухай но, ну, розкажи. Ти казала, тобі можна допомогти. Якби вона засміялася, їй Богу, він би зачортихався так, що і каміння б на курганах порозбігалося на всі боки. Уже скоро, сказала вона замість відповіді, скоро для мене тут все скінчиться, і ти навряд чи чимось зарадиш, хіба що приглядай за моїм синочком. Даремно я з монастиря втік, тужливо подумав Андрій. Він підвівся з землі і потягнувся рукою, аби попрощатися з християнською душею, яка нарешті зможе знайти упокоєння. Вона ж протягнула назустріч свої тоненькі, наче порцелянові пальці, і дотик їхній був подібний до входження у ірську річку. Берегине, берегине, як побачу, серце гине. Його жупан, який вона носила, накинувши на плечі, зісковзнув на траву, а берегиня подалася всім тілом до Андрія, і він тонуче цілував її прохолодні губи, обличчя, шию, груди її, цілував і тонув. Жодна шуба не допоможе зігрітися, і жодне вогнище не опалить мене, тільки одне, але ти ні, не має значення. На ранок вона пішла тихо, аби не будити Андрія, підвелася з землі і на прощання ніжно поцілувала його, і губи її були теплі, наче перший промінь новонародженого сонця. От вона, горинь, сказав Андрій, рукою вказуючи на вузьку смугу річки, що з'явилася на виднокраї, бачиш? Миколка кивнув і промовчав. Після тієї ночі на Кургані він взагалі став дуже мовчазний, задумливий, і тільки іноді шепотів щось сам собі. Здається, що духу намагався не забути той сон, який подарувала йому його мама. Майже без подиву Андрій виявив, що для нього та ніч теж стала особливою. А порцелянова берегиня, імені якої він так і не спитав, така відмінна від колишніх його жінок і пам'ять по собі залишила незвично стійку, болісну. Андрій знав, що берегиня пішла назавжди, що ніколи більше вже їм не зустрітися тут, а за небокраєм. Бог відає, що там за ним, знав, але все марилося вона йому у тріпотінні гілокі листя, у відблисках соняшних на воді, у шарудінні трав. Сподівався, що йому полегше, коли виконавши завдання, повернеться нарешті в яв. Сподівався а може, боявся. Зате сни з того часу снилися йому мальовничі, спокійні, ніяких більше каменів на курганах чи його одвічних жахів з господнім шляхом і розпаданням на сотні частин, просто сни, які, певно, трапляються у звичайних людей. Іноді він навіть літав у них, і це було набагато приємніше, ніж наяву, коли перекидаєшся у крука чи орла. Шкода, вона до нього не приходила ніколи, навіть у снах, хоча Андрій не мав сумніву, що це її рук справа. Іноді, прокидаючись, він плакав, але туга була світла, як і вона сама. Зараз, при погляді на те, що коїлося на річці, душа Юрчука теж ридала і рвалася на шматки. Горинь кипіла, її води кишили створіннями, самий вигляд яких людину менш звичну до химерії назавжди зробив би заїкою. Рибораки, песиголовці головці, з бахромчатими плавцями замість вух. Рогаті жаби, які муканням своїм сповнюють береги по обидві сторони річки, пернаті птахозмії і люди, у яких хоче були на місці рота, а рот, а ворушив товстелезними губами на лобі. Шулікуни та ічитики всіх мастей. Що це? прошепотів Миколка. Так, нечисть бешкетує, удавно байдуже мовив Андрій. Ні до чого малому було знати, що перед ними останні полонені яги, які, хоч і вільні, виявилися тепер, але безладні перед такою волею. Мене кілька років, і останні з них щезнуть без сліда. Недаремно ж у народі святкуються всі ці проводи русалок і похорони давно померлих предків. Кілька років, але Андрій не міг чекати й тижня, а переправлятися через річку у плав не ризикнув би. Неупокоєні душі, випливлені у казані яги, у чудовиськ неуявлених і поводилися, відповідно, добре, хоч на берег не могли вибратися. Що ж, вирішив Андрій, поїдемо, пошукаємо міст. Мало не додав, як твоя мама нам порадила та. Случі, то вони втратять безліч часу. На жаль, із цим поки що вони нічого не могли зробити, саме тому вирішили влаштуватися на ночівлю, а зранку вже Андрій поміркує, як бути. У крайньому разі пошукає придатне джерело та й поїдуть собі через яв. А Кисим, що ж, що Кисим, може, він після смерті яги залишить їх у спокої? Попоївши, чим Бог послав, вони вляглися спати. Під невгамовні вий і стогони річкових страховиськ. Дядьку. Миколка захоплено торсав Андрія за плече. Дядьку, гляньте. Той підвівся і подивився туди, куди вказував хлопчик на річку. Бачите? Срібляста лисиця, прямо як у казці. Так, Андрій справді бачив. До їхнього берега наближався пліт, яким керувала, ставши на задні лапи і утримуючи у передніх жердину лисиця, срібляста лисиця. І сказка, яку Андрій колись вигадав, аби Миколка швидше заснув. Навколо її плота, хвилі, що кишили невпокоєними душами, розступалися самі собою, і жодне з чудовиськ не насмілювалося напасти на лисицю. Збирайся, уривчасто звелів Андрію хлопцеві, може, домовимося з нею та й якось уже переправимося на той берег. Пліт тим часом підплив ближче, і тепер Ярчук придивився до лисиці уважніше. Стоячи на задніх лапах, вона була з росту людського та й поводилась не по звірячому, хоча щось таке нема, нема, та й проблискувало в її погляді. Хутро її справді було сріблястого кольору, хвіст, золотистого очі ж чорні, наче вуглини від давно згаслого багаття. Лисиця на подив майстерно управлялася з плотом, який, до речі, був трохи незвичної форми, овальний з випуклою поверхнею, тож навіть дивно, як лисиці вдавалося втриматися на ньому. Гей, красуне, неголосно покликав її Андрій, чи не перевезеш нас на той берег, а то сама, бачиш, ні моста поблизу, ні броду, а вплав щось не дуже хочеться. Лисиця посміхнулася. Вихваляючись гострими білими зубами, кожен розміром з добрячу ніж чи голку. Можу й перевезти, тільки спершу покляніться, що не піднімете на мене зброю, ні холодну, ні вогняну. А ти чи поклянешся у тому ж самому? І також у тім, що не намагатимешся скинути нас у воду? Лисиця проковтнула. Усмішку, хоча Андрію здалося очі її, як і раніше, насміхалися. Ти перше попросив про послугу. Я не нав'язувалася. Але твоє запитання справедливе. Я клянуся, що не підніму на вас ні холодної, ні вогневої зброї, і що не намагатимусь скинути вас у воду. Я клянуся в тому ж, відповів Ярчук. Тоді збирайте речі і ласкаво. Прошу, місця вистачить усім, навіть вашому коневі, але тримайтеся міцніше і не кажіть йому, аби стояв сумирно. Якщо хтось із вас упаде в ріку, врятувати його буде неможливо. Це Андрій з Миколкою самі розуміли дуже добре, тому першим на пліт зайшов Ярчук, ведучи заповідь Орлика і усіляким чином його заспокоюючи, а потім уже забрався Миколка. Речі свої вони встигли укласти в сідельні мішки. Скриньку ж, зазвичай Андрій влаштував на перев'язі за спиною. Здавалося, та ставала важчою з кожним днем, і через поранене плече завдавала багато незручностей Ярчукові, але козак усе ж не наважувався вести її якось по-іншому. Готові? спитала лисиця. І, не дочікуючи відповіді, відштовхнулася жердиною від берега. Пліт повільно поплив річкою. Чудовиська, побачивши, унюхавши, почувши, хто чим, на ньому живих заметушилися деякі так знахабніли, що почали нападати на нього, а декому навіть вдавалося закинути сюди свої мацаки чи лапи, перш ніж Андрій обрубував їх шаблею. Срібляста лисиця схвально кивнула, мовляв, продовжуй далі в тому ж дусі, а сама цілком зосередилася на керуванні плотом. Навантажений то рухався повільніше, до того ж, завершився. Але плід чомусь зупинився. Спершу Андрій вирішив, справа у жердині, можливо, якийсь риборак перекусив її своїми клешнями чи щось у цьому роді. Виявилося, ні. Жердина була ціла, просто лисиця вийняла її з води і зараз задумливо розглядала. В чому справа? спитав Андрій. Чому ми зупинилися? Та я отут дещо пригадала на весь свій багатозубий... Рот усміхнулася лисиця. Де ж це бачено, аби перевозили безплатно, тим більше по такій річці. Чого ж ти раніше мовчала? Забула, розвела руками лапами лисиця. Ну, то як платити будете чи назад вас везти? Андрій з натяком подивився на свою шаблю, вимазану у слизькій крові річкових чудовиськ. Клятва, нагадала лисиця, у такому разі називає ціну, але тільки вже подбай, аби у мене було кілька можливостей відплати. інакше знаєш, візьму гріх на душу, не дотримуюсь слова, нехай у першої і в останньому у житті, але не дотримуюсь. У житті сміх сріблястой більше скидався на скриготіння якихось особливо бузовірських катових знарядь допиту, причому давно і серйоз проржавілих. От тобі кілька можливостей життя будь-яке одного з вас. І не намагайтеся мене обдурити чи втекти, гадаєш, мій плід схоже на ті, на яких переправляються через звичайні річки. Ви? Живі? Тоді поглянь, який він насправді. З цими словами лисиці легенько стукнула жердиною по плоту. Вода завирувала, і на поверхню вирунула жахлива голова. Із дзьобастими щелепами і жовтими очима, що блідо світилися. Черепаха. ахнув Миколка. Він мав рацію, от тільки розміри цієї черепахи перевищували усілякі доступні людській уяві. Одним ударом щелебу вона могла перекосити дорослого чоловіка, а вже дитину проковтнула б просто, без особливих зусиль. Виринувши, черепаха взялася. Із принадною діловитістю жерти чудовиськ, що нападали на неї. На пасажирів вона поки що уваги не звертала. Тільки життя? посміхнувся Андрій, намагаючись невідомо для чого потягнути час. Невже тобі не потрібна скринька? Лисиця зареготалася – Пронизливо і глузливо, навіщо вона мені? Ми ж відразу домовилися з ягою. Мені відповідне число живих і мертвих, та ще декого з двоєдучців, їй цю коробку роздяцьковану. Я володарка тутешніх тварей, хоча, звичайно, не тільки. Іноді до мене звертається за іншою допомогою, і вона проспівала, передражнюючи. Мишко, Мишко. На тобі зуб костяний, а мені дай залізний. Ну що, пригадали? Ну, а зуби тобі, навіщо дитячі? утомлено спитав Ярчук. Знадобляться, підморгнула лисиця. Дитинчата мені разом із ними трохи своєї життєвої сили скидають. Так, трошечки. Я їм за це нові і міцні зуби допомагаю виростити. Як на мене, чесний обмін. Чи ти вважаєш, я мушу, як яга, лише злодійством забавлятися? Так я ж, на відміну від неї, ще не збожеволіла. А чому вирішила на нас напасти? Напасти! Та що ти, що ти? Просто стара мені на всі боршки сповна сплатила, а тепер уже її не сплатить ніколи. Душі її переважно звільнилися, а ці лисиця. Тикнула жердиною у воду, відкидаючи геть особливо бойовитого шишигу. Ну, до чого я їх прилаштую? Самі тільки турботи, чесне слово, а мені незабаром линяти, старе життя скидати, нове одягати, а досі нового й немає. Ти ясно не піддасться, у тебе обітниця не виконана і взагалі. Ну, та нічого, хлопець цілком підійде. А кінь? Спитав Андрій, стоючи між Миколкою і Лисицею. Тим часом, поки вони розмовляли. Орлик. Але зачекай, ну, я мала на увазі? Та мав я на увазі, що ти там мала на увазі, гаркнув від душі Андрій. Давай, Миколко, стрибай. Хлопець, на щастя, швидко зметикував, що до чого, вихопивши із сідельних чохлів один з пістолів, він майнув на берег, майже дострибнув, упав у воду, але вибрався швидше, ніж страховидла встигли до нього дотягнутися. В очах лисиці запалали небезпечні вогники. Ах ти! Андрій дочікуватись не став. Він бачив, як повертається до них циклопічна Черепаша голова, як розкривається паща і стікає по дзьобоподібних щелепах слизота від крові річкових чудовиськ. Стрибок. Орлику, давай. кричить з берега Миколка і цілиться з пістоля у Черепашу голову. Стріляє. Але який сенс? Пістоль же підмочений. Андрій повелився у хвилі, мало не порізавшись шаблею, Яку так і не встиг укласти у піхви, підвівся, а в два скоки опинився на березі, в спину вдарило пронизливим напівкриком напівстогоном, наче кулю випустили ярчукові проміж лопаток. Він обернувся, знаючи, що побачить, але з якоюсь помстливою ненавистю до самого себе, маючи намір дивитися до кінця. Горлик звичайно ж не встиг. Черепаха перехопила його уже, коли він стрибнув, єдиним могутнім ривком стулили щелепи на черві і рвонула на себе легесенько, без помітних зусиль. Удари копит по черепашій морді здавалося, зовсім не турбували її. Повільно, не поспішаючи, гадина пожирала ще живого коня, і Андрій не стерпів. Побіг до води, аби «Стійте, дядьку Миколка збив його з ніг і притис до землі. Тож, коли Ярчук зрештою скинув його з себе і підвівся, все вже скінчилося. Черепаха відпливала від берега, заковтуючи криваве місиво, в якому навряд чи хтось упізнав би зараз конячу голову. Лисиця, не дивлячись на двох живих, що обманули її, зрідка вдаряла жардиною по мацаках найнахавніших чудовиськ і крувала кудись нижче за течією. При цьому хутро її тьмяніло, наче стоючи залізним, а морда трохи укоротилася, перетворюючись у мишачу. Хвіст раніше пишний, тепер потоншав до розмірів. Кнутовище, перед ними була та сама мишка з дитячої пісеньки, котра могла набути будь-якого вигляду, і, оладівши молошним зубом Миколки, дізнавшись про його мрії, обернулася лисицею з Андрієвої казки, аби повірили, аби сіли на її клятий пліт. Андрій застогнав крізь міцно стиснені зуби і щосили гепнув себе кулаком по голові. «А ви б однаково нічого не зробили, сказав Миколка. Тільки б загинули ні за що. Ти маєш рацію, синку, глухо відповів Ярчук. Хоча знаєш, іноді воно краще б ні за що, ніж жити зі смислом. Але так. Він промовчав про те, що якоїсь миті ладен був пожертувати хлопцем. Досить того, що Андрій сам знав це, як знав і те, що до кінця життя не вибачить собі тієї готовності. Розділ одинадцятий. Почути дзвін. Мені здається, незабаром я побачу Бога. Смішно, як же смішно. Уже не ті, і очі, і душа, о тільки раптом по хребту, мов лезом, те незабаром. І вдивляюсь знову в обличчя перехожих бачу ж в кожнім одне й те саме, самого себе, і десь далеко далеченько б'є церковний дзвін, неначе б'ється серце. Не знаком, не перечуттям і не яким собі там надгучним акордом, а просто так життєво для душі. Щоб чути серце, не потрібні вуха, достатньо серця, аби бачить Бога лише потрібний Бог, лише потрібний Бог. Добре, що люстерко, який дав йому володар скриньки, Андрій завжди тримав у кишені, і, хоча всі їхні речі загинули разом із орликом, люстерко залишилося. Крім нього, той одяг, що був на наших подорожніх, один пістоль, від якого не було ніякої користі, шаблі. Обвислі. Щільні, явно наповнені грозою, і, хоча йти справді було легше, пішки їх подорожні не обігнали б. От що, вирішив Андрій. Переправляємось Яву, а далі вже за обставинами. Вони ледь встигли розшукати джерело і проявитися, утікши тим самим від дощика, що вже почав накрапати. А тепер привал, наказав Андрій, вони стояли на узлісі, поблизу не було видно ні шляхів, ні людського житла. Відпочинемо як слід, тоді вже вирушимо далі, спробуємо роздобути коня чи попросимося до когось на віз попутниками. А то щось останнім часом як не ніч, так пригоди. До того ж, непогано було б пошукати чогось їстівного, і він через силу усміхнувся до Миколки. На душі було кисло і порожньо хотілося удавитися на найближчому дереві з однієї тільки ненависті до самого себе, аби після смерті за гріх самовбивства неодмінно потрапити у пекло. Андрій розумів, що непослідовний. Як там щодо пекла, він не знав, але що після накладання рук на господній шлях не потрапить, а змушений буде блукати у вирії, знав точно. І все-таки. А втім, він лукавив сам із собою і шепотів власному зображенню у люстерку, так мовляв, старий, орлика ти втратив, Степана теж, але ж ось залишився у тебе Миколка. Так, будь ласка, довези хлопця додому цілим і неушкодженим, інакше щербата копійка тобі ціна. Світайло всоромився б, дізнавшись про твої пригоди, точніше про те, як легко збити тебе зі шляху. І він знову метався по галявині зацькованим звіром, а то раптом сідав перед скринькою і завмирав на дві-три години, наче поглядом своїм, силкувався просвердити дірку в коштовному боці і побачити, задля чого, задля чого, Господи. Миколка тихо сидів на краю галявини і намагався зайвий раз не нагадувати про себе, але й не втрачати Андрія з полю зору. Певно, щось таке відчував і боявся за дядька. Якби чого з собою не вдіяв, тільки наступного вечора Ярчук трохи вибив дурощі з власної голови і вирішив, що час вирушати далі. Мовляв, чим раніше доберемося до місця, тим раніше назад поїдемо. А давайте поглянемо у люстерку, несподівано запропонував Миколка. Раптом там вказівки змінилися. От уже в чому Андрій мав сумніви. Хоча чому б і ні? Він витяг з кишені люстерку, подихав і прочитав. Наступної миті гуркотнув постріл, і куля розбила люстерку на друзки, тільки уламки полетіли в усі боки. Андрій жбурнув непридатну оправу геть, а сам стрибнув в інший бік. Перекотився, влаштувався за кущами і визирнув звідти поглянути, хто це влучний такий. Поміж краєм лісу до них скакав самотній вершник, чи то. Татарин чи ні відразу і не добереш. В сідлі під ним бакеман, одяг татарський, а постави наче інакше, і пістоль є, з якого цей новоприбулий в Андрія пульнув. Добре хоч мимо. Он ще один витягає, цілиться. Дядьку, тікати треба, у гукнув Миколка». Тікати на правду треба було, але ніяк не можна, бо скринька лежала надто далеко від кущів, за якими упав, ховаючись від кулі Андрій, так само, як і від Миколки, що схоронився за стовбуром старого клена, який ріс на узліссі. З іншого боку, Андрій був зараз не у настрої в доганялки гратися. Навпаки, цей випадок надавав йому нарешті можливість зійтися з ким-небудь у двобої, опустити на чиюсь ворожу головешку шаблю. До того ж, кінь їм знадобиться нехай навіть і бакеман. Знову ж із Кисимом цікаво б зустрітися ближче. Другий вершник вистрелив явно просто так. Куля свистунула високо над Андрієвою головою. Зупинив коня, сплигнув, вихоплюючи з піхов шаблю. Андрій вийшов йому назустріч. Ти хоч ім'я своє назви, аби знати, по кому потім свічку ставити? Ти знаєш моє ім'я, сказав прибулий, і вдарив б. Об... І стягнув таки з обличчя маску. Я і є. Краще б тобі мене ярчуче не визволяти було з господнього шляху. Все одно ж я став смертю не своєю, так і ще чиєюсь. Навіщо гнати? Бо призначили, пам'ятаєш, я відшукав тебе місяців через п'ять після того, як ти вилікував мене. Так от весь цей час я був у татар. Захопили мене у полон, коли вже від'їхав від села, де ти мене лікуватися залишив. Краще б не залишав. Він люто атакував Андрія, той не менш енергійно захищався. Потім, розійшовшися, вони знову продовжили кружляти по галявині, нашорошено виставивши перед собою шаблі замість ударів металу, перекидаючись гостро відточеними словами. Певно, гнатові потрібно було виговоритись. А Андрію почути цю історію. Рваними, скупими фразами Гнат почав свою розповідь, і Ярчук, слухаючи, наче бачив на його все, що відбувалося з тим, кого він колись вважав своїм названим сином. Тоді, сім років тому, я був ще молодий і дурний, хоча. Тоді, сім років тому. Ганата впізнали цілком випадково серед тих, хто його полонив, виявився татарин, який ранив його тоді. Татарин не сумнівався, що відправив невірного до і був неймовірно вражений, коли побачив його полоненим, але живим. Тому голого не вбили і не відправили до невільників, його потягли до старого татарина з потворним обличчям, схожим на коров'ячий кізяк, до того ж розтоптаний. Старий спитав, як вдалося гнатою вижити. Гнат природно відповів, але зовсім про інше. Більшу частину сказаного татарин, напевно, не зрозумів, однак загальний смисл уловив і наказав привести дітей, взятих в останньому наскоці. Потім повторив запитання, Гнат, закусивши без вусу свою губу, все таки продовжував проклинати бісових виродків. Тоді старий кивнув одному з татар і найближчій дитині відрубали палець. Гната приголомшила саме ця деталь що татари не вбивали дітей, а тільки обрубували у них по одному пальцю, збираючись потім продати дітей і мати з цього зиск. Старий спитав знову і знову гнат тільки вилаявся, але цього разу він сам відчував це слабше і невпевненіше. Зрештою, він зламався. На тринадцятій дитині, певно, надаремно, утішав він себе число. Це називається в народі чортовою дюжиною. До цього його двічі нудило, але він тримався, а тут, коли вивели ту дівчинку, вона раптом чомусь нагадала йому Галю у дитинстві. Добре. Шепотів він сам собі, добре, я ж ні про що таке, просто про те, як вилікували ніяких тайн, нічого, просто про те, як залишився живий. Уже пізніше збагнув, якби дізнався Єрчук, як потім чинить той, кого він, ризикуючи життям, витягав з господнього шляху своїми ж руками, певно, задушив би, і за це усвідомлення Гнат зненавидів у душі Андрія, спершу несвідомо, а потім. Але потім поки ще не настало. Поки що перед ним лежали дванадцять відрубаних дитячих пальчиків, і усміхався старий татарин із обличчям схожим на коров'ячий кізяк. Не запитую, сказав він йому, чи хочеш ти жити. Хочеш, інакше б не розповів мені всього цього. Але знаєш, невірний, ти ж мені розповів набагато більше, ніж гадаєш. Тут старий замовк і заходився зосереджено зсипати у казан, що кипів годину, а то й довше, якісь трави та коріння, висушені, шкірки ящурок та іншого доту. Потім знаком звелів гнатові підійти і подивитись. Гнат нахилився над знуртованою водою, і тут такий вжаханий, відсторонився там, у глибині, наче на іконі, проступали образи його матері і сестри. Бачив, усміхнувся старий, я знаю дещо про твої слабкі сторони, але цього було б мало в нашому з тобою випадку, чи не так? Тому я покажу тобі,